Все Дніпро було чисте. Вода, як глянеш, ото на 3 метри. Все видно. Яка риба, дещо на дні було лежить. Все видно. Така вода була чиста. Течення було сильне таке. А потім, як весною це як розіліться, і вся вода з річки виходила, і цю плавню заливало. А ми, ну це що в лодки в нас, і це на лодках, їдемо, як у казці, ряди дерев, а попід деревами, де єсь острови, отам звірі збилися, там зайчі, там очки-єноти, лисиці. Ну, а було ж інтересно, їдемо. Дічі різною було повно, ну а жаб, гадюк, все кишило. Спогади Петра Ізотова, який народився у 1940 році у селі Вущетарасівка Нікопольського району Дніпропетровської області. Записана розповідь під час експедиції історичного факультету Запорізького національного університету та Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького у 2011 році. Ми зараз знаходимося в Державному архіві Запорізької області. Тут знаходяться всі відомості, необхідні документи про початок, а також процес будівництва Каховської гідроелектростанції та Каховського водосховища, або, як його називали та називають, Каховського моря. Зокрема, в документах йдеться про те, що було вирішено, аби затопити унікальний український великий козацький луг. Також є дані і про людей, яких виселяли зі своїх рідних домівок, аби переселити на інші території, а їхні домівки згодом були затоплені. Також в паперах ми можемо знайти, як обраховували домівки, садиби, худобу тих людей, які мусили полишити все, заради того, аби великі проекти почали здійснюватися, аби збудували Каховську гідроелектростанцію та Каховське водосховище, аби електрифікувати південь України та покращити сільське господарство. Це плавні оці, це було золоте дно. Люди мали городи і жили із цих городів. Там така земля була. А острова? Пам'ятаю, 2 острови називалися Ямувати і Піскувати. Ну, вони були глибокі, ці острови. Люди ходили туди, насобирають вдома стирку, йдуть туди, стирають. А тоді розвішують на дерева, на зелену поляну. Гуляли, отмічали і дні рождення там люди. І як тільки дійшло, у плавні. А сінокоси, які були тут, люди ж держали і корови, і кози. І вони тільки із цього косили ж там, заготавлювали худобі. Ну тоді, звісно, вже, як вже вода була, вже море було, то тоді вже сподобалося, бо і купатися ходили, і рибу ловили, і жалко було. А так, звісно, багато людей, ну ще та й жили з плавень. Засухи там ніколи не було, завжди вологе. Так що городи були хороші. Плавні були красиві, зелені. В плавнях навіть мій дядько, наприклад, був лісником. Вони жили тут, а люди дуже багато садили там городину. І помідори, і огурці, і картошку. А скотину колхози виганяли сюди на ціле літо. І до глибокої осені скотина була тут в плавні. А потім вже переганяли сюди. О, отут, оце проти залізниці зараз, тут стояли пакгауси, здорові такі. І тут завжди приганяли состави, і у ці состави грузили помідори, огурці, бо там вирощувалося. І все оце відправляв сіно навіть. Це я як зараз пам'ятаю чогось, от не знаю чого, але пам'ятаю. Люди, звичайно, були, знаєте як, настроєні, що ми будемо робити без плавні.
Це всі люди були. Це не секрет. Що ми будемо робити? Ми ж останемося без овочів, без нічого. Ну, коли залили вже, багато хто каже, ну що, живі осталися. Люди були зразу, як то кажуть, знаєте, ну, розстроєні того, що не буде. А потім так утяглися, і всі овочі були в нас, і вирощували все. І поки і совхоз був, вирощували в балки, там потім вже огородні пішли, орошення пішло. Там взагалі пішло зовсім красота, і вже поля другі були, і вирощували все. Ну, звичайно, якось було психологічно тоді, це важко було. Пам'ятаю, що воно заливалося помірно. Не так, щоб, знаєте, швидко, раз-два і все, помірно заливалося. Каховська гідроелектростанція – п'ята за розміром в Україні, а також найбільша за площею мілководдя. Її будівництво тривало впродовж 5 років. Почалося в 1950-му, а закінчилося в 1955-му. Це була остання споруда проєкту «Великі будови комунізму». Перша з організацій, яка виїхала після будівництва нашої Запорізької ГРЕС на будівництво Каховської, це Дніпробуд. Великий трест був такий. Документи щодо будівництва і як це вплинуло на долю людей, на долю краю нашого Запорізького в тому числі. Це видно через документи, як виконкоми, звичайно. Васильівський, Верхньохортівський, то Запорізький, да, і Кам'янсько-Дніпровський. Чому? Тому що виконкоми, саме місцеве самоврядування і виконавчі органи влади, вони теж вирішували на місцях долю людей. Тобто про їх відселення із зони затопління, про їх подальшу долю, куди їх переселяти. Люди ж працювали десь в яких організаціях. Аби збудувати Каховську гідроелектростанцію, а також Каховське водосховище, довелося затопити унікальні історичні землі великого на той момент козацького лугу. Чаші Каховського водосховища заповнили в 1958 році, хоча інфраструктура була вже готова раніше. А як село ж це затопило, як цю ГЕС построїли та пустили воду, так зразу ж лісорубів із Закарпаття нагнали сюди, і це вони пиляли цей ліс, плавню. А тоді що там те все гілля дрібне палили, а таке пиляли і продавали. Ліс хороший був, дорогий ліс. Було село на половину менше. Людей ми друг друга знали. От малого до великого. Дуже рибні місця були. Дуже багато риби. Утром вийдеш у себе, отам, по нашій вулиці, зразу спускаєшся і там залив. Риба ріскається. Руками ловили рибу. От берег ішов. Полоска там, я говорю, Дніпро було метрів ну, до 300 максимум. Це дуже. А так, взагалі, оце, в цьому місці, де пляж, оце пляж, і на ту сторону, більше кілометра. Оце від берега до берега, більше кілометра. Ми ходили в школу, вже 5-6 клас почали. Значить, саме перше, отут посадка. Поставили дві вишки. Приблизно така вишка, як в Розумовці, тільки чудніше. Площадка. Це маяки поставили спеціально і казали, що оце все затопить. Нижню Хортицю затопи. Почали виселяти той. А Розумовка була, от ви як заїжджаєте в Розумовку, от ви заїхали з траси, то вліво нічого не було. Там сад був, то сказали, що вода підійде аж сюди. Ви зрозуміли? Аж до села, до Розумовки. І почали то там вирізати плавні, там людей виселяти, все проще. А оказалося, що вода, ну оце підійшла, воно, ну от представте, на 4,5 метра де-то впав, от зараз. От. І море, і судоходство, щоб було, катера підходили, все прожило. Як стали тут, 17 рейсів було на Розумовку. Єдине, що дуже пострадали села, ну, в мене друзі є, це балки, скельки, там, от це,
їх в плавнях вони жили, вони там розкошно жили. Їх хороші городи були, от, і, а так виселили на гору. І, звісно, ті були. Там вже і кладбище затопили, і все проще було. До Кахук, Розумовка, ходили, воду брали, коромисло два відра, пили воду. І не очищали ніде нічого, чиста вода була. Як уже стала ета Каховка, течення упало, так тоді їздили аж до рибзавода. І вже тоді виходили на Запорожжя перше. З одної сторони, да, вроді ето, жалко тої, ето, мов землі багато. Ну а з другої сторони, те пропадало. Не врожай. Знаєте, в 54-му году скільки зібрали в колхозі урожай? Самий більший урожай був 7 центнер з гектара. І то не, а то були поля, що взагалі не собирали. Отак. А стали поліви, вже забули за це. За засухи, за все проще. Так що тут палка від двох кінців. І скота почали тримати, тому що вирощували кукурузу, сілос. Це все проще і проще. Зернові культури. А ось, наприклад, у виданні 1956 року, саме видання називалося «Україна», власне, йдеться про людей, яких відселяли та заселяли вже в нові будівлі, в нові будинки на берегах Каховського моря. Власне, один із уривків. Будинок гарний, він цегляний, з залізним дахом. Чотири кімнати, кухня, веранда. У дворі фруктові дерева, виноградні кущі. Не тільки саєнки, тут усі новосели. Весь колгосп, 1128 сімей, переїхав на нове місце. І кожна колгоспна сім'я вже має свій будинок. У новому селі Ленінському з'явилося 48 вулиць. Рівні, як по шнурочку, вони зовсім не схожі на криві вулиці колишніх маленьких сіл Кута і Грушівки, де колгоспники жили раніше. Збудоване на узгір'ї село назване Ленінським, дорогим і близьким для радянських людей ім'ям. З вікон будинку Саєнка тепер можна побачити нове величезне Каховське море. У друкованих виданнях, починаючи з 1950-х років, йшлося про те, як будували Каховську гідроелектростанцію, також Каховське водосховище, або як його ще називали, Каховське море. Йшлося також про те, куди та як відселяли людей, що їм будували нові будинки, будівлі для відпочинку, також, що в них було все необхідне. Йшлося і про обмін досвідом між радянською владою, також закордонними партнерами, тобто як радянська влада тоді вихвалялася успіхами. Але жодного слова не було написано про те, скільки тисяч заповідних земель було знищено Великого Козяцького лугу, скільки артефактів не знайдено і скільки історичних місць затоплено Каховським морем, яка була це велика екологічна трагедія. Скільки тисяч доль звичайних людей було понівечено, в піснях оспівалося лише велике будівництво. Дніпро тоді було не широке. От течія була велика. От. Ну і багато пляжників було в нас на березі. Багато відпочивальників приїжджало в село Біленьке із різних місць нашої країни. Яке Дніпро. Ми позавнами перепливали його. Отам між Лисою і Біленькою. Там Сабате було, там саме вузьке було Дніпро. Ми перепливали його. Особливо був пляж хороший, там між Лисою горою і селом Біленькою. Там була коса така велика, от, і там багато дуже було відпочиваючих. Ну, а потім все, як почали будувати Каховську ГЕС, все перемінилося. От, і відпочивальників стало менше через те, що пляжі вже не ті, що були раніше. І якось
пляж перемістився з цього місця аж туди, на Кіровську територію. Ну, я там ні разу навіть не була. Ну, мені здається, в нас у селі не було затоплених будинків. Отам біля пристані, може, щось було трошки. Ну, а взагалі не було затоплених будинків. Ну, а я вже була студенткою, коли вже водосховище Каховське заливали. Його ж заливали, мабуть, років два. Ми тоді були молоді ще, і нам говорили, що це буде сховище тут, що буде поливати багато земель. І нам це все подобалося. Ну, нібито аж хотілося, щоб так було. І стало вже не річка, а море біля нас. І в школі от ніколи не було навіть розмови про це. От всі говорили, що збудували Каховську, водосховище, там багато води, тепер поливати є чим. Ну, всі наче позитивно до цього відносилися. Мій батько розповідав, він тоді працював в авіації, і маршрут польотів проходив на територію Великого Лугу. І от пілоти потім ділилися враженнями своїми після польотів, як острівці з кожним днем, з кожним тижнем все менше, менше становилися. І одного дня, вже через кілька місяців поступового наповнення, вони зникли. Виникло суцільне море, як потім називали Каховське водосховище. Всі знали, це тоді пропагувалося як чергове будівництво комунізму, і це було всім відомо. Але у людей тоді, за його спогадами, все ж таки було таке не дуже розуміле. Вони особливо такі, які звикли з дитинства до природи, а саме таким він звик до природи. Вони ці місця дуже знали, вони любили риболовлю. Люди не розуміли, навіщо це було зроблено. У плавні раніше займали городи. Все ж, як оце воно заливає, все розливається, залива всю плавню. Оце їздимо лодками, ну а потім вода збуває, і де ямки поставалися, значить, там все стає на своє місто. Річка і там суша тоді стає. А де ямки були, там отож озера. А вже туди далі Дніпро. Це тут річка через річку, кожен перейде. Можна було. А Дніпро, це вже було широченько. Надо лодкою було їхати. Ну хто ж там? Пацанами ми перепливали Дніпро. Глибина була.